Театральну площу в День міста заполонили колоритні запальні гуцули. Познайомилася з веселими, вмілими горянами та їхніми обрядами наша Іванка Черней. Нові жінки, бо вони нині в пошані, княгиню молоду до шлюбу збирають. Приїхали вони з села Криворівні Верховинського району Івано-Франківської області. Обряд одягання нареченої у гуцулів тривалий. Пані Ірина розповідає, що дві коси вплітаються у поплітки, які прикрашають огольонами. Мені деякі прикраси перейшли в спадок від моєї тітки, яка мене навчила це одягати, а все остальне це поновлюється, це є, я собі вкладаю сама. Прикрасою одягу це є наша гуцульська силінка із гарда молодої. Це такі цінні монети, які повинна мати кожна молода наша княгиня. Жінка розповідає, деякі наречені гуцулки і досі одягають старовинне весільне вбрання. Воно дуже важке, особливо кожух. Прикрашають наречену під обрядові пісні. То є дві такі співанці, одна навіть близька до вашої Буковинської. Ось зелена Буковинко, ти не розвивайся, а ти молода дівчинонько, та й не віддавайся. Чого ж би я і зелененька, та й не розвивалась? Чому ж би я і молоденька, та й не віддавалась? Веселі, яскраві у пишному народному строї. Близько 200 колоритних гостей з Верховини приїхали на День міста і влаштували фестиваль гуцульської культури. Чернівцях гуцульські весілля, а ще співали давні обрядові пісні, танцювали, пригощали улюбленими стравами горян. Також проводили різноманітні майстер-класи та охоче розповідали про народні ремесла. Ось цей майстер пан Іван привіз пояси чараси. Каже, такі колись носив сам Олекса Довбуш. Гуцул показує, якими мініатюрними деталями викладається пояс. Це клинці, так називають у нас клинці. А це вічка. Ну, це спеціальні вибивачі є, і потім накладається вибивачами цими. Дірочки вибиваються, накладаються оці точки, ну тут все накладається. Для кожного свій вибивач є. Вущі чараси, каже чоловік, вдягають до вишитої сорочки, а ось широкі – для молодого. Молодій. Коли я за молодого, він обов'язково такий його пасок одіває. Які? Ну, щоб стиснути. Такі, як у вас зараз, так? Так, так. Так. І кожух повністю гуцульський одівається. А ось ця газдиня привезла з Довгополя до Чернівців свої поетичні колекції. Тут вишиті Шевченко, Франко, Леся Українка. Дуже люблю вишивати з дитинства, від 5 років навчила своїх дітей усіх. Трьох у мене дві доньки і син теж з 5 років вишивають. У трьох школах вела гурток «Умілі руки». Це дар від Бога такий у мене. І рада, що свій талант передала не лише своїм дітям, а й іншим дітям. Приїхали гуцули цілими родинами, привезли сала та бринзи. Частують радо настоянками та книжем. Книж по-гуцульськи. Давно наші предки на цьому виживали, бо не було хліба. Ходили, міняли кукурудзяну муку сюди, на Буковину і робили, пекли хліб гуцульський. Донька Марії ж розповідає, як виготовляє кіптарі. Раніше це було, кушнірство було суто чоловіча професія. Майже 2 місяці займає виготовлення одного так. Це все шите, тут нічого немає, ні машинної, ні все. Голка, ножиці, наперстик, залізні – це мої інструменти. Це снурки називається, смушок, китиці, силінка. Фестиваль гуцульської культури у Чернівцях цього року провели уперше. Таке яскраве, автентичне, запальне дійство стало окрасою Дня міста. Івана Черней, Андрій Бойчук, Чернівецький промінь.